Дезінфектор для рук, без маски не заходити. Попередження для всіх – і для персоналу, і для постачальників. Далі санпропускник – рукомийник, сушарка, контейнер з рукавичками, дезінфектори та мийник спецвзуття. Лише після цього робітник в засобах спеціального захисту потрапляє в цех. Екскурсію по виробництву влаштував головний інженер Сергій Кльоц. Ми знаходимося на початковому етапі виробництва. Це обвалювання та заготовка сировини. Після надходження м'яса від наших заготівельників ми контролюємо температурні режими. М'ясо надходить на виробництво лише після ветеринарного контролю нашим штатним ветлікарем. Контактують сировиною на території цеху виключно працівники підприємства. Ковбасу роблять з яловичини, свинини та курятини. Після обробки м'ясо пропускають через м'ясорубку. Надходить далі у це обладнання, яке називається кутером. В ньому, власне, і відбувається приготування всіх видів ковбасної продукції. Дезінфекція і мийка обладнання відбувається щодня. Миємо лише сертифікованими миючими засобами. Маса в кутері має коректну консистенцію, її відправляють на передостанню ланку виробництва – формування, де попередньо підготовлена оболонка майбутньої ковбаси. Попри карантин, технологічний процес спланований таким чином, що між людьми все рівно є дистанція, і ніхто тісно один з одним не контактує. І всі працівники працюють в масках та захисних окулярах. Це в нас регламентовано. Фінальний етап екскурсії – відділення пакування. Тут свій мікроклімат, що відповідає температурі зберігання ковбасних виробів. Олена Желтякова каже, з карантином мало що змінилось, окрім підвозу працівників. В колективі, говорить, працюють спокійно, без паніки. Паніка – це зайве. Потрібно просто бути захищеними. Зайвим це ніколи не буде. Не ходити без маски в людних місцях, дотримуватись всіх рекомендацій під час карантину. Заявки оформлюють переважно онлайн. Закупили дезінфікуючі засоби, організували підвіз робітників. За 20 років на ринку, каже директор підприємства Владислав Малицький, виробництво не зупиняли, а вчасно вживали необхідних заходів. Ми пережили вже декілька епідемій, пандемій, як кажучи. Був і пташиний, і свиний грип, і були такі от вспишки ОРВІ, дуже такі масивні. Але ми ж їх пережили, тому що це відповідально і це треба забезпечувати не від епідемії до епідемії. Це треба забезпечувати кожного дня, кожного разу, як ти приходиш на роботу. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.